Бахчисарайці не зможуть побачити на великому екрані першу кримсько-татарську фільм-казку «Хидр Деде». Підконтрольна окупантам місцева влада не дозволила студії «Караденіс Продакшн» влаштувати показ. Офіційна відмова, мовляв, місцевий будинок культури нині не працює через порушення пожежної безпеки. Мы попросили у них в течение 2 месяцев, с 15 июля по 15 сентября, предоставить любой день, за который мы готовы были заплатить аренду зала и так далее, но они отказали. Просто мы поэтому вынуждены были сообщить всем бахчисарайцам, которые нам пишут ежедневно, о том, будет ли показ фильма в Бахчисарайском районе. Но вот мы вчера повестили наших бахчисарайцев, что, к сожалению, мы этого сделать не сможем. Нині прокат першого кримсько-татарського фільму-казку «Хидр Деде» триває в Криму в Сімферополі, Роздольному, Чорноморську, Красноперекопську, Петрівці, Октябрьському, Сімеїзі, а у вересні прем'єру казки зможуть переглянути в Керчі, Феодосії, Кіровському, Старому Криму та Севастополі. У Києві прем'єра відбулася 1 липня, а з 2 серпня столичний кінотеатр «Жовтень» запускає казку в широкий прокат.